Чому дозвіл бити атакам з по Російській Федерації може бути вигідний Дональду Трампу? Не вірю в конспірологію, але провів паралель між тим, що відбулася зустріч Байдена з Трампом і рішення Байдена про надання Україні права бити по Російській Федерації. Мені здається, що починається шантаж навпаки, я би так сказав. Тобто, до цього часу Росія шантажувала Захід як тільки могла. Ядерною зброєю, якимись страшними наступами і тому подібним. Ми про це читали все щодня. До речі, ось вам чергова новина. Там Путін вже ввів в дію цю свою нову ядерну доктрину, яка начебто повинна дозволити йому застосувати ядерну зброю, якщо на Росію полетіли не тільки балістичні ракети, а навіть і дрони. А виходить так, що ці лякалки не працюють. Тепер, американці, мені здається, думають таким чином. Давайте зараз подивимося на реакцію Росії, дамо українцям, умовно кажучи, 1.5-2 десятки ракет. Вони їх застосують, але так, що мало не здається. І від тих аеродромів, складів із озброєннями і так далі, залишаться лише згадки. І подивимося, якою буде реакція Путіна. А скажемо так. Дорогой товариш Путін, смотри, якщо ти не хочеш припинити війни на певних умовах, українці замість 20 ракет отримують 200. І тоді в зоні 300 кілометрів твоєї військової інфраструктури не залишиться навіть згадки про неї. От, будь ласка, зрозумій, про що йдеться. Ядерну зброю ти не будеш застосовувати, тому що ми тебе вже попереджали, що в такому разі твоя промисловість буде знищена протягом 72 годин повністю, включаючи і ВПК. От, будь ласка, тобі такий пас. От сиди і думай. Якщо Путін погодиться, тоді, до речі, наступає неприємність для нас, тому що тоді буде йти колосальний тиск на українську сторону. Бо якщо Путін скаже «так», тоді ми змушені будемо так само погоджуватись на якийсь формат переговорів. Правда, розумієте, тут ще ж у чому є така фішечка. З росіянами можна вести переговори безкінечно. Коли росіяни не хотіли домовленостей, вони знаходили 1001 причину для того, щоб їх затягувати, міняти фокус, змінювати учасників. Одним словом, робити все для того, щоб цей процес був безкінечним. Тому тут, розумієте, задачка така собі, із зірочкою. Що ж, власне, зараз відповість Путін? Чи він зрозуміє, що для нього наступають доволі неприємні часи і треба щось думати більш-менш реальне? Бо із заяви Піскова можна зробити висновок, що цієї реальності вони ще не чують. Тобто ця зустріч у Білому домі Байдена та Трампа була не суто церемоніальна. Тепер церемонії справа доволі умовна, тому що йде війна. США дуже серйозно втягнуті в цю війну, хоч не прямо, але опосередковано. Вони дають нам величезну кількість зброї. Трамп хоче завершення цієї війни. Він ж, бачите, нам всім обіцяв, що це відбудеться протягом 24 годин. Правда, він не сказав, коли почнеться відліг цих годин, бо вже пройшло досить багато годин. Він сказав, що він ще до того, як сяде в овальний кабінет, цю війну закінчить. Подивимось. Тому Трампу вигідний цей, так би мовити, процес. Я думаю, що ця домовленість про дозвіл бити американською зброєю по території Російської Федерації була однією з багатьох. Бо бачите, демократи як по команді відмовилися від претензій. Вони не оскаржують жодних результатів виборів. Хоча, ну, скажімо так, неадекватностей було більше, ніж достатньо, і можна було б чіплятися за будь-що. Вони просто домовилися, що, скоріше за все, жодних проблем не буде. Трамп забуває старі образи, жодних переслідувань, жодних демократів не передбачається. А в зовнішній політиці давайте пробувати грати в таку гру. Ну, це моє особисте бачення того, що відбувається в Америці. Ми не бачили реакції на зняття обмежень для ЗСУ з боку членів майбутньої адміністрації Байдена. Не бачили, щоб Дональд Трамп на це реагував. Але реагує його оточення. Писав Дональд Трамп молодший. Ми читали пости Ілона Маска. Обидва про те, що, мовляв, ліберали хочуть війни, прокляті ліваки і так далі. І скидається на те, що вони кажуть, прийдемо до влади і все це повідміняємо.
Чи нам варто прислуховуватися більш уважно саме до цих голосів, запитують мене. Скажу, що прислухатися треба за будь-яких обставин, тому що краще розглядати найгірший сценарій і потім не мати ілюзій, ніж будувати найкраще, а потім опинитися біля розбитого корита. Тому очевидно, що треба враховувати і такі можливості. Але давайте не забувати, що все-таки Трамп – це, так би мовити, людина-оркестр. Він грає за всіх. І рішення ухвалює він, хто б йому що не радив, і скільки б у нього не було перед цим якихось навіть публічних заяв про те, що він буде робити саме таким чином. Тому я думаю, що безумовно треба працювати з оточенням, безумовно треба виходити на всіх, хто бодай у який спосіб може попливати на позицію Трампа, але при цьому я би все-таки 90% роботи зосереджував саме на ньому персонально. Знаходив би канали, передачі йому тієї чи іншої інформації, безпосереднього спілкування і так далі. Це найкращий варіант, бо Трамп не терпить другої господині на своїй кухні. Ось такі справи. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео і номер банки ось ви бачите на ваших екранах.